В Україні до 1 жовтня триватиме адаптивний карантин. Відповідне рішення уряд ухвалив ще на початку серпня. На мешканців областей, які після 1 жовтня опиняться у червоній карантинній зоні, чекатимуть певні зміни в отриманні субсидій. Зокрема, мова про збільшення норм використання комунальних послуг на 50%. Наприклад, по нормам на людину приходиться 2 кубометри води, літрів, да? Якщо ми збільшимо, це буде 3 куби. Гаряча вода 1,6, якщо ми будемо збільшувати, це буде 2,4. Газ для в багатоквартирних будинках, наприклад, норма 3,3 куби. А для того, коли буде червона зона, то це буде 4 куба 95 там сотих. І з тих вже норм будуть розраховуватися буде житлова субсидія. Якщо буде червона зона і ми збільшимо на 50% наші норми, то житлова субсидія буде перерахована в автоматичному режимі. Громадянам не треба буде нікуди йти, нікуди звертатися. На сьогоднішній день субсидія в нас призначається в грошовій формі, і вже сім'я отримає цю субсидію в грошовій формі у збільшеному форматі. Фахівці зазначають, у випадку зростання тарифів з 1 жовтня за субсидією можна буде звернутися протягом 3 місяців. Тобто, теж такий приклад, з 1 жовтня збільшили тариф там, на воду, наприклад, на газ, на світло. Людина може до нас звернутися на протязі 3 місяців після зростання тарифів. І її субсидія буде призначена з місяця, в якому були збільшені тарифи. З початком опалювального сезону в Департаменті соцзахисту населення очікують значне збільшення кількості субсидіантів. У нас на сьогоднішній день субсидії були перераховані після нових змін, які відбулися в травні місяці цього року, теж в автоматичному режимі перепризначені. В опалювальний сезон всім, яким призначено субсидію і вже отримують, теж буде перепризначена субсидія на опалювальний період. Но взагалі для всіх домогосподарств окремо будуть братися всі доходи з податкової, з пенсійного фонду, будуть перевірятися реєстри, які в нас існують. Сьогодні в нас субсидію призначено і отримують 83 тисячі домогосподарств. Ми очікуємо, що в опалювальний період у нас десь буде 1130.